У муніципальному фізкультурно-оздоровчому комплексі, що на Симоненка, 13, капітально відставрували паркет першого залу. Покриття у споруді не міняли ще з часу введення споруди в експлуатацію, а це вже чверть століття. Донині перебувалися поточним ремонтом, який лише ненадовго латав великі проблеми. Лише у цьому році на ремонт покриття муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу вдалося виділити 150 тисяч гривень. Директор закладу Іван Гергелюк також паралельно знайшов додаткові ресурси, що в підсумку призвело до встановлення нового якісного паркету у залі. Покриття воно має супінатори, покриття має лаковане, так що воно в будь-який час, тільки якщо покриття протирається, ми лаком скриваємо і знову 2 роки покриття можна використовувати. Не треба робити лінії, так як раніше було лінії, там розрисовку робити. Так, от, наприклад, той раз технічно, так як техніку фізичного виховання, там теж зал є, тільки технічно зверхі протирка, лаком 2 шара скрив і знову 5 років, 4 роки в залі можна займатися. Нові підлозі не можуть натішитися спортсмени. У цій споруді разом із дітками займається тренер із тенісу Марія Гоголь. Останнім часом неможливо тренуватися, оскільки це було досить травматичним для дітей. А як ви могли побачити, в нас тренуються маленькі дітки від 4 років, і це було просто небезпечно. Ми хвилювалися за їхню безпеку на тренуваннях. І те, що ми зараз побачили, і те, що є сьогодні, ми надзвичайно задоволені. Ми дякуємо місту, дякуємо всім, хто залучені до того, що наш зал відновили, і ми в безпеці і в максимальному комфорті можемо тренуватися і проводити тренування з дітками. Розвивати спортивну інфраструктуру міста – один із пріоритетів місцевих обранців. У мікрорайоні Позитрон мешкає чимало івано-франківців, які люблять і хочуть займатися спортом. Це важливо, що сьогодні розвивається інфраструктура спортивна, зокрема фізкультурно-оздоровчого комплексу. Дякуючи ініціативі депутатів від фракції «Свобода», зокрема був відремонтований спочатку той зал, сьогодні добре, що вдалося і відремонтувати підлогу для цього залу. Також хотів би сказати, що в цьому мікрорайоні вже розвинута досить непогана інфраструктура спортивна. Вже є 2 зали відремонтованих, в 10-й школі тут поруч є штучне поле, в Вовчинцях є штучне поле побудоване. Тобто фактично сьогодні фізкультурно-оздоровчий комплекс міста Івано-Франківська готовий приймати достатньо високого рівня змагання. Загалом у відреставрованому приміщенні щодня тренуються до 500 мешканців, як дорослих, так і молоді.